Реформа децентралізації в Україні передбачає зменшення укрупнення адмін та одиниць. Тому найближчим часом і Закарпаття зазнає суттєвих змін. І вже пропонована перекроєна мапа області далеко не всім припала до душі. Зокрема, у тячівських обранців викликала занепокоєння нещодавня публікація на офіційному сайті реформ децентралізації «Дає можливості», де на потенційній мапі Закарпаття Тячівського району немає. Відтак депутати Тячівської районної ради на другому пленарному засіданні 26-ї сесії прийняли вже друге звернення до керівництва держави та почали формувати робочу групу, діяльність якої спрямовуватиметься на вирішення цієї проблеми. Направимо листа на Кабінет міністрів, на президента, на Верховну Раду і на обласну адміністрацію, щоб нас вислухали і підтримали. Ну, є в нас 26 тисяч підписів, підписи живі збираються ще по сільських радах. Крім того, якщо дозволите, Василь Йосипович, крім того, я пропоную вже розпорядження створити комісію, групу, точніше, де би зайшли представники різних груп, фракцій, з тим, щоб провести візит до виконуючого обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації, б зустрітися з народними депутатами, в зустрітися з представниками Рахівщини. Я підтримую таку пропозицію. Ми Рахова не трогаємо. Треба нам боротися, щоб не тягнути у д'ягол і не ставати в полеміку. А я думаю, що будемо ставати в полеміку з Рахівським районом, там трошки буде реактив, я знаю, і можемо програти в даній ситуації. Так що нам би потрібно активізувати, як у нас громадські активісти, ради всіх це включити. На думку депутатів та загалом громадськості, яку вони представляють, Тячівський район має підстави, щоб залишитись окремою адміністративно-територіальною одиницею. Один лиш факт того, що Тячівський район за чисельністю населення є найбільшим сільським районом в Україні, де проживає понад 175 тисяч осіб, є вагомою підставою відстоювання його як окремої адмінтероодиниці в процесі реформування. Тячівський район – це один із самих великих і густо заселених. У нас проживає більше 170 тисяч населення. Якщо брати віддалені, так, у нас є такі села, як Лопухово, Красна. Звідти людям і до Тячева далеко, чесно кажучи, їхати. А якщо врахувати, що їм потрібно буде їхати до Рахова, це дуже далеко. Перше, це один з найбільших сільських районів, усталені відносини. На це треба зважати про проведені адміністративно-територіальної реформи. Відповідно розвинута інфраструктура для збереження. І саме головне, що це бажання мешканців. Тож тячівці робитимуть все можливе, щоб відстояти свій район. І сподіваються, що їхню думку, підкріплену численними аргументами, врахують. Більше про те, що стало підставою виникнення занепокоєння про можливу ліквідацію Тячівського району ще восени, дивіться у підсумковій програмі «7 днів».